Пройшла уже традиційна хресна дорога вулицями нашого міста, організована священниками Української греко-католицької церкви. Розпочався хресний хід біля пам'ятника героям Небесної Сотні. На божество хресної дороги завжди Богові миле, а нам дуже помічне. Цей духовний скарб переносить нас думкою у ту сиву давнину, коли Пилат засудив Ісуса Христа на смерть. Розважаючи про Христові страсті, Його терпіння, муки, ми йдемо за Ісусом крок за кроком аж на гору Голгофту, де було виконано вирок смерті, розп'яття. Розпочалась цьогорічна хресна дорога у Бродах біля пам'ятника героям Небесної Сотні, де із вступним словом настанови звернувся до усіх отець Ярослав Царик. Хресна дорога – це свідоцтво вічної, незгасаючої любові Ісуса Христа до нас, яка освячена невинною кров'ю, нечуваними стражданнями і незліченними ранами святого тіла нашого Спасителя. Розпалімо свої серця вдячністю і гарячою любов'ю до Ісуса через духовну співучасть у набожестві до Божого Сина за відкуплення людського роду від гріха і вічної загибелі. Ці слова взяли, мабуть, із собою усі учасники хресної ходи, яка пройшла вулицями міста. Хресна дорога – це не тільки смерть Месії, але й найважливіші плоди цих терпінь. Ми маємо заступника перед Отцем – Ісуса Христа, праведного. Він – примирення за наші гріхи, і не лише за наші, але й за гріхи світу. Багато людей кажуть, що то було давно, це вже історія. – Чи варто знову повертатись до неї? Дорога християнина – це стислий аналог із життя Ісуса. Ісус бере хрест добровільно і нас взиває, заохочує брати свій хрест з любові і доброї волі. І що людина може знайти в хресті, окрім терпіння, сліз, муки, біди і нещастя? Це загальна думка модерної людини, яка боїться хреста, втікає від нього, скидає зі своїх рамен. Любити хрест, нести його, допомогти іншим в двиганні того тягара, терпеливо нести свій хрест. Для багатьох це щось нереальне. Святі ж дають своє значення хреста. У хресті спасіння, у хресті життя, у хресті покров від ворогів, у хресті джерело небесної благодаті, у хресті сила розуму, у хресті радість духа. Бог дає можливість знайти себе, своє місце, свою роль, зрозуміти, хто ти. Хрест домінує над цілим людським життям. І в тому повсякденному житті через хресну дорогу Спасителя людина пізнає справжню вартість Христа і терпіння. Всі будемо мати гарну нагоду отримати благословення Святим Христом. Христом, який ішов вулицями нашого міста разом з нами. Христом, якого ми любимо. Христом, якому ми поклоняємося, бо це є символ нашого спасіння. Тому що на ньому записана вся любов. І ця любов є від Ісуса Христа, який свій час прийняв Христа. І в своєму житті Христа приймаємо ми постійно. Бо сьогоднішні слова Ісуса Христа, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, бере хрест і йде слідом за мною, є дуже важливі. І тими словами наш хресний хід ми починали біля пам'ятника Небесної Сотні. З тими словами ми йшли вулицями нашого міста, з тими словами ми прийшли до ще одного пам'ятника в нашому місті – жертвам більшовицьких репресій. І ми розуміємо, мої возлюблені, що дорога Ісуса Христа є хресною, що дорога усіх нас є хресною. Ми беремо свої хрести, йдемо за Христом, що дорога Небесної Сотні була хресною, що дорога жертвам більшовицьких репресій була хресною. І, власне, як Христос засвідчив свою любов до всіх нас, так і ті, про котрих ми сьогодні згадуємо, засвідчили свою любов до усіх нас, віддаючи своє життя за нас, за наше життя. Отець Ярослав відгадав нам намір нашої хресної дороги.
в рік пам'яті, що церква проголосила Йосипа Сліпого. Власне, ми, зложивши свої намірення, ще раз і ще раз зрозуміли, що ми є діти вольного народу, що ми є діти неньки України, що ми є діти нашої греко-католицької церкви, вистражданої, яка ніколи не відрікалася Христа, а завжди брала Його, несла попри всі труднощі. І так, несучи отой хрест, церква наша стала з колін. Вона стала великою і набагато більшою, як, може, думали наші неприятелі у свій час. Вона об'єднує нас не тільки в Україні, а в цілому світі. І ми тішимося, що ми маємо таку матір. А ми, як добрі діти, слухаємо її голосу. А ми, як добрі діти, сьогодні зійшлися зі всіх наших брідських парохій з району, не дивлячись на добру чи недобру погоду. Але ми знали, що наша церква нас покликала, ми взяли хрест і йшли з Христом вулицями нашого міста, щоб отримати оте благословення від Святого Христа. Звичайно, що мені сьогодні хочеться найперше від усіх нас, священників, подякувати вам, дорогі брати і сестри, всі, хто долучився до цієї хресної ходи. Неможливо згадати всі. І це не потрібно, бо Господь знає нашу присутність. Нехай та подяка лине всім. Нехай та подяка лине тому супроводу нашому, тому гарному нашому озвученню, тим всім, хто спричинився, щоб ми могли належно зробити отой хресний хід. А ми ще раз схиляємо свої голови перед Святим Христом. Ми хочемо Йому служити. Він є символ нашого спасіння. Ми Його отримуємо, ми Його несемо. Отой хрест святий буде сторожем наших колись могил, коли ми спочинемо. Бо ми Його любимо. І ми хочемо від Нього цього благословення, яке ми зараз отримаємо. І ми хочемо сказати сьогодні Христове, який поклався свій час на хрест, що ми засвідчуємо Йому любов. І ми хочемо Йому сказати, щоби Він прийняв намірення нашої хресної дороги. А ще більше хочемо Йому сказати, що ми готові, попри всі наші життєві хрести, труднощі, клопоти і випробування, служити Христове і нести свої повсякденні хрести. Отця і Сина, і Святого Духа, нехай перебуває з усіма нами, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.